усмихнеться доля. Усмихнеться доля. Вижд. Усмихнеться доля. Згинуть. Усмихнеться доля. Агин. Згинуть. Згинуть. Наші. Наші вороженьки. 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 Як роз. Як роса на сонці. Як роса на сонці. Угу. Запануємо. Запануємо. Ми браття. Ми браття. У своїй сторонці. У своїй сторонці. Сторонці. Угу. Душу. Ну, душку. Душу і тіло. Душу і тіло. Ми положим. Ми положим. За нашу свободу. За нашу зволоду. Свободу. Свободу. І покажем. І покажем. Що ми браття. Що ми браття. Козацького роду. Козацького роду. Да, great. Hope you will sing it tomorrow. Tomorrow? Yeah, tomorrow. She's dreaming. Ще нам браття. Ще нам браття. Українці. Українці. Усміхнеться доля. Усміхнеться доля. Усміхнеться доля. Усміхнеться доля. Окей, now together. Ще не вмерла в Україні. Ще не вмерла в Україні. Україні. Україні, good. Ні слава, ні воля. Ні слава, ні воля. Ні воля. Ні воля. Ще нам браття українці. Ще нам браття українці. Усміхнеться доля. Again? Усміхнеться доля. Усміхнеться доля. Доля, great. Okay, now again, згинуть наші воріженьки. Згинуть наші воріженьки. Окей, okay, вороженьки. Вороженьки. Згинуть наші вороженьки. Згинуть наші вороженьки. Great. Як роса на сонці. Як роса на... На сонці. На сонці. Запануємо ми, браття. Запануємо. Запануємо. Ми, браття. Ми, браття. У своїй сторонці. Again. У. Своїй. Своїй. Сторонці. Сторонці. Окей, great. And last one. Душу і тіло. Душу і тіло. Ми положим. Ми положим. За нашу. За нашу. Свободу. Свободу. І покажем. І покажем. Що ми браття. Що ми браття. Козацького роду. Again. Козацького роду. Козацького роду. Вау, great! Так? Так.